Це 24-та школа. За годину до початку тестування ЗНО в учасників перевіряють документи, які посвідчують особу, сертифікат Українського центру якості освіти та довідку реєстрації. Гулянник Андрій Васильович. Учасниця ЗНО з математики Ірина Фанга готувалась до тестів із жовтня минулого року. Мені так поставили предмети, що математика в мене вийшла обов'язковою. Я хочу поступати в медичний університет і так вийшло, що від жовтня місяця. Знаю правила, не можна говорити, телефони на відведеному місці, рюкзаки, куртки, нічого не має бути. Не можна до сусідів заглядати там. Відповідальна за пункт тестування у 24-й школі Галина Яворська – 10-й рік на сесії ЗНО. Жінка розповідає, цього року тести складає абітурієнт з інвалідністю. Це хлопчик слабочуючий, але так як він має імплант або слуховий апарат, це вже що там у нього є, то для нього він в першій аудиторії, для нього таких спеціальних умов немає. Єдине, що коли інструктор зачитує типову промову, що вони мають право, що не мають права, то така сама промова дається йому на парту, щоб він міг і сам прочитати. Олег Демидась приїхав писати тести із великих бірок. Через слух багато професій мені не підходять і тяжко вибрати. Ну, думаю, десь на технічну якусь поступати. На виконання 33 завдань з математики учасники мали 3 години, тобто 180 хвилин. Якщо виконає учасник усі, то отримує 200 балів. Учасник тестування Владислав Колісник написав не всі завдання. Не всі, деякі не знав, деякі ще просто забувся. Як на мене було спокійно, мені все сподобалося. Ніхто так не переживав, нікого не знайшли телефонів, ні шпаргалок. Завдання деякі були досить легкі, але були й важкі. Учасник ЗНО з математики Андрій Слота показує чернетку з тестовими завданнями. Тримаємось такий зошит, який мав кожен учень. В ньому 33 завдання, і це така, знаєте, гарна можливість ЗНО перевірити себе, свої можливості. І тут я вважаю, це дуже добре, тому що всі в рівних умовах. В одному пункті тестування у Тернополі та двох в Кременці трьох учасників позбавили можливості складання ЗНО з математики через використання мобільного телефону. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. А вони вже математику перездати не зможуть. Вони можуть йти на тестування з інших предметів, і якщо цих предметів достатньо для того, щоб далі поступати, то так. Як ДПА, якщо вони вибрали математику, то їм поставлять один бал в атестат про повну загальну середню освіту. Це сталося в Кременці і в Тернополі. Два в Кременці, один в Тернополі. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.